Бажаю здоров'я. Мене звати Владислав Новіков. Команда 24-го каналу продовжує працювати. Ми, як завжди, з вами зазвичай будемо вивчати основні події цього і минулого дня. В тому числі будемо говорити про свіже, про те, що відбувається прямо зараз. Будемо аналізувати ці новини з експертами. Ну і також разом з вами будемо дізнаватися, де істина, де правда, де брехня, аби ми з вами змогли прогнозувати наше майбутнє. Тож, за декілька секунд долучимо військового експерта і будемо говорити по основним ситуаціям, які вже сталися. Є декілька операцій, в тому числі і зміни на фронті, в тому числі відбулися. Ми будемо, давайте, зараз говорити. Роман Світан, військовий експерт, долучається до нашого ефіру. Роман Григорович, вітаю вас. Желаю здоров'я. Навзаєм. Давайте говорити. Є така тема. Росіяни повідомляють. ФСБ стверджує, що взяло в полон одного з диверсантів, які брали участь у спробі висадитися в Криму. Також наша розвідка повідомляє, що в Криму був жорстокий бій між спецпризначенцями ГУР та росіянами. Завдавши втрат ворогу, наші бійці відійшли. На жаль, з нашої сторони також є втрати, але в росіян втрат, як зазначається, набагато більше. Хотілося б ваш огляд почути цієї ситуації. Рейдові атаки, які совершає Головне управління розвідки, сили спецоперації, контрразвідка СБУ, вони проводяться в тому числі і по западній границі, по западному побережжю Криму. Ми в останнє время нескільки атак бачили. Атаки такого роду, рейдові атаки, вони задача, одна из задач, это уничтожение противника, выполнять боевое распоряжение, которое выдается на выполнение этой атаки. В процессе такого рода действий, это все-таки боевые действия, прямое соприкосновение в тылу врага, бывает и некоторые негативные моменты, связанные с потерей наших бойцов, и в том числе и попадание в плен. Потому надо просто подождать подтверждение или опровержение этих заявлений россиян о пленении. Но если в плен попадают разведчики, то, в принципе, механизм их обмена очень быстро налажен. То есть я думаю, в ближайшее время, если даже и попал кто-то из наших в плен, мы их поменяем, то есть вернем обратно на неокупированну територію. З тактичного боку, люди, які приймають участь у такій спецоперації, володіють якимись важливими знаннями, які росіяни будуть намагатися отримати в ході цього полону? Чи тут все теж пропрацьовано, наскільки я розумію? Тактичні знання ні росіянам нічого не дають. Люди підготовлені, це розвідка, будь-яка розвідка із перечислених служб, і служба внешньої розвідки, контрразвідки, СБУ, Головне управління розвідки, сили спецоперацій, розвідгрупи, розвідроти, бати в наших бригад, які виконують бойову задачу. Це підготовлені к соприкосновению, бойовому соприкосновению з ворогом военнослужащие, которые знают, как себя вести и в нападении, и в обороне выполнять боевые задачи, в том числе и готовиться к поведению себя в плену. Значит, у них нет знаний больше, чем тактические некоторые моменты, а тактические моменты, они просто неинтересны разведкам нашего противника. Потому нет никакой, так сказать, проблемы в передаче каких-то знаний тактического уровня. То есть, а все остальное, оно полностью закрыто, и те военнослужащие, которые выполняют такие задачи в глубоком тылу противника, они не допущены к знанию стратегических каких-то моментов. Почув вашу відповідь, будемо рухатися далі. Особливо хочеться поговорити також в тому числі про фронт, про те, що відбувається. Речник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку сказав, що Збройні сили України просунулися вперед у районі Роботино. Також в окупованому Токмаку Запорізької області людям на кілька днів заборонили виходити на роботу. Тим часом спостерігається виїзд з міста співробітників російських ФСБ. Ще й до цього ми говорили про те, що вони починають
починають у людей забирати і гроші, і машини, починають вивозити все звідти. Зараз ця історія доповнюється новиною про те, що ФСБ починає тікати. Тож, яку ми ситуацію маємо і тактично, от прямо з тими успіхами, які були зазначені речником об'єднаного прес-центру Сил оборони, і конкретно з внутрішньою ситуацією, там, де вони накивають п'ятами? Продолжается в последнее время, продолжилась наша операция на направлении Новопрокоповки Вербовое. Подготавливаются плацдармы для ввода сил, уже основных сил в это вклинение в линию обороны россиян. Нужен плацдарм где-то километров 15 по ширине для того, чтобы можно было безопасно вводить, допустим, для выполнения боевых задач, безопасно для, от ударов с флангов, вводить основные резервы, стратегические резервы для дальнейшего движения в сторону Токмака. Сейчас возобновилось это движение. Вот по информации Генштаба, где-то до километра мы опять начали продвигаться в сторону юга в районе Работина, то есть в сторону Токмака, понимая такую скорость движения, рассчитывая определенные моменты подхода фронта к Токмаку. Фронт, кстати, вернее, Токмак будет уже переведен в разряд такого прифронтового поселка. Раз так, то есть, включается определенный механизм безопасности, для протокол безопасности, так называемый, для той коллаборантской или оккупационной администрации, которая в данный момент находится в этом населенном пункте. Потому и сейчас мы замечаем, по крайней мере, разведка докладывает о том, что началась эвакуация. Но это плановая эвакуация из любого населенного пункта, к которому подходит фронт. Потому россияне, скорее всего, прогнозируют движение фронта к этому городу и уходят, выполняя этот протокол. Почув відповідь вашу. Цієї ночі біля Білгорода Збройні Сили України вразили ППО С-400 «Тріумф» вартістю 1,2 мільярди доларів. Про це повідомляють наші ЗМІ з посиланням на власні джерела в СБУ. Росіяни про ураження «Тріумфу» не повідомляли. Повідомляли, що вони там збивали всі безпілотники. Яка ситуація станом на зараз? Чи оновилась інформація? І чи дійсно, от на вашу думку, було ураження цієї системи протиповітряної оборони вартістю 1,2 мільярди? Доларів. Если они сбили наши беспилотники, то, скорее всего, ракетами, которые даже не вышли из тубусов. То есть туда они и попали. Беспилотники, действительно, служба безопасности в последнее время довольно-таки плотно работает с ПВО противника, начиная выполнять задачу завоевания превосходства в воздухе. Она начинается как раз с уничтожения основных сил ПВО противника, а дальше уже там, где могут работать самолеты с помощью уже ракет и средств авиационного поражения. Это уже следующий этап. Но вот на первом этапе службы безопасности действительно один С-400 отминусовало в Крыму. Это второй С-400 в районе Белгорода. Я думаю, в ближайшее время там в районе Белгорода будет проводиться операция по зачистке некоторых наземных пусковых установок. Это касается С-400 и С-300, которыми россияне кошмарят последнее время Харьков. Потому С-400 и С-300 сейчас основные цели. У службы безопасности появились сейчас дроны. В последнее время мы их видим, воздушные в том числе. Были Си-Бэйби, они работали, это надводные дроны, глиссера. А это воздушные дроны, которые выполняют задачу. Они ее выполнили очень хорошо в Крыму. Вот мы видим вторую волну уничтожения и в районе Белгорода. Дроны в достаточном количестве, как россияне говорят, там несколько десятков этих дронов. Скорее всего, волна была организована для того, чтобы пресытить систему, коэффициент пресыщения системы ПВО противника, ну а дальше нанести удары по ракетам, пусковых установках, по тубусам и по командным машинам и локаторам
системы С-400. Це може було зроблено ще й для того, аби росіянам, які воюють на нашій стороні, було простіше там знаходитися. Я кажу про Легіон Свобода Росії, про РДК, які найчастіше заходять на ту територію і працюють в тому напрямку, в тому числі. Ведь нас там нет, і це місцева, скажімо так, клака, яка регулює своє власне життя. Але все ж таки ураження таких систем, і, мені здається, поліпшують роботу РДК і «Свобода Легіона Росії». Лучше бы они назвали «Свобода Белгородщины», это так было понятнее, логично, по крайней мере. Непонятно, кому «Свобода России». Российская империя не должна существовать, потому тут не «Свобода». Легион развала России, вот это может был бы какой-то положительный момент, поддержанный, по крайней мере, в информационном пространстве. Ну а работа по Белгороду, лучше как раз начинать с создания Белгородской народной республики. Могли там 2-3 белгородчанина, то есть создать эту республику на колени, как в свое время россияне создавали так называемую Донецкую народную республику. Написали манифест о создании Белгородской народной республики и освобождают батальон освобождения Белгородчины. И дальше выполнять боевые задачи. Может быть, и харьковчане помогли в этом случае и отодвинуть линию фронта ближе к Белгороду, а может быть, и за Белгород. Все будет зависеть от тех действий и тех сил, средств, которые могут собрать такого рода движения. Освобождение Белгородчины, потому что освобождение России нелогичный путь, непонятно от кого и от чего ее освобождать. Она сама нападает на всех и всегда. Потому вот такой подход был бы понятен. Я думаю, это в общей конве выполнения боевых задач. Вот именно работа по Белгородчине, особенно касаемо задач безопасности Харькова, жителей харьковчан, потому что последнее время россияне усилили опять обстрелы этого города. Почу вас. У Путіна за декілька днів буде день народження. Минулому році йому українська сторона принесла подарунок у вигляді удару по Кримському мосту. З огляду на те озброєння, яке нам надходить, з огляду на високоточність ударів по Криму, чи можемо ми розраховувати на те, що цього року подарунок може бути більш масштабним? В прошлом году спецслужба, по-моему, служба безопасности Украины, она на себя взяла этот удар по подрыв моста. Довольно-таки удачно был проведен, был выведен из строя и сухопутный, и железнодорожный пролеты. Там создалась определенная проблема. До сих пор она не устранена ни по железной ветке, ни железобетонной, по ветке железной дороги, железобетонное перекрытие, не по автомобильной части, так как там есть повреждения основных несущих балок. То есть до сих пор эта проблема есть. Я думаю, будет подарок для Путина. Не факт, что это будет Керченский мост. Не факт, что именно Керченский мост. У Путина слишком много болевых точек, в которые можно надавить, чтобы он в свой день рождения не с положительными эмоциями, по крайней мере, встречал. И у нас достаточное количество спецслужб и сил, которые это давление могут произвести. Это и служба внешней разведки, Главное управление разведки, и контрразведка СБУ, и силы спецопераций, и разведки еще некоторых направлении вооруженной силы Украины, части ВСУ и военно-морского флота. То есть у нас есть чем, может, и авиация поможет, в последнее время достаточное количество есть положительных моментов, связанных с работой авиации. То есть есть кому поздравить основного руководителя Российской империи с его праздником, так сказать. Почерним немного его положительные эмоции.
креатив наш відмічають і наші партнери, і, в принципі, і всі українці бачать, наскільки креативні наші військові, то в цьому контексті, можливо, щось ми з вами таке цікавеньке і зможемо спостерігати у вигляді подарунку. Будемо рухатися далі. Два стратегічні літаки-розвідники НАТО порушили повітряний кордон Росії над Баренцевим морем. За інформацією, це був Boeing RC-135 ВПС США та Boeing P-8 Poseidon Королівських ВПС Норвегії. 20 хвилин були за кордоном, порушивши типу його. Питання таке. З огляду на останні новини, які стосуються саме ядерного характеру і переміщення там зброї, їх літаків, та й взагалі Сіманян он вчора закликала по своїй же території вдарити, можливо, це от наші партнери починають прощупувати ситуацію і натякати, що ми поряд, і щоб вони не гралися там дуже сильно цією темою? Ну, это два самолета, это в основном разведчики, хотя П-8 он еще и выполняет задачи противокорабельной борьбы, противолодочной. Он несет достаточное количество ракет и авиабомб, и торпед в том числе. То есть это такое, да, довольно-таки серьезная пара для выполнения боевой задачи. Было анонсировано испытание крылатые ракеты «Буревестник», которую никак они с «Рогатки» запустить не могут. Она у них не разгоняется и двигатель не запускается в воздухе. А он все-таки ядерный, то есть с тепловой генерацией от тепловых ядерных сборок этот двигатель. То есть они никак ее запустить, эту ракету, не могут. Может быть, это как раз было связано с контролем некоторых моментов, связанных с запуском этой ракеты. То есть это может быть выполнение такого рода заданий. На посмотреть называется. Ну, естественно, выполнили. Боевое задание было выполнено. Россияне, естественно, никак на это повлиять не могут. В боевые соприкосновения вступать они не могут. А тем более в последнее время им, наверное, сказали, так мягко скажем, не делать дурных действий, связанных с воздушными судами, особенно после воздушного хулиганства, как оно было обозначено в этот момент, по отношению к разведывательным дронам натовским на Черном море. Так, они да, вдалеке напосмотрели и близко не подходили к этим. А взагалі-то потужності збити от такий Boeing RC-135, він, як зазначається, піднявся до 20 тисяч метрів. У росіян є Poseidon, оцей P-8, був на висоті 8 тисяч метрів. Це взагалі-то по таким цілям працюють протиповітряна оборона чи якісь літаки бойові? Все зависит от дальности до ПВО. Если ПВО достает, именно зенитно-ракетные комплексы достают, они по дальности, по высоте достанут и 8, и 20 тысяч ракеты достанут, а по дальности могут не доставать. Тогда включается авиация. Авиация, боевой радиус за 1000 километров, по большому счету, и один, и другой самолет они могли бы сбить, они даже не подходили. То есть скорее всего, либо не успели отреагировать, это тоже возможно, могли не успеть отреагировать, либо просто побоялись вообще вызывать какие-то негативные эмоции у стран НАТО, которая сейчас усиливает свое присутствие, в том числе и в районе Баренцева моря. Хотів поговорити про бюджет, тому що росіяни з огляду на їх бюджет починають готуватися до довготривалої війни, і на тлі цих новин, ну, звісно, певна у людей там деяких, можливо, паніка, у росіян же ж у їх телеграм-каналів піднесення, що ось, насправді, почалося, вони стали на ВПК, але оцей весь великий роздутий бюджет, він же ж можна ділити на три з огляду на те, як там цуплять всі ці речі. От, наприклад, маємо таку новину. За даними Національного опору, ФСБ Курської області почала переслідування губернатора регіону Старовойта за те, що той побудував фейкові оборонні споруди, як би ви думали, на яку суму? 10 мільярдів от побудував. Ну і виходячи з того бюджету, який вони заклали, то як ви оцінюєте, скільки грошей взагалі тоді йдуть до фронту? Ну, как минимум половина уйдет по карманам, это стандартный дележ у россиян.
А на него, кстати, никто внимания не обращает. Это как раз та мзда от центрального аппарата тем участкам, которые выполняют задачу. Но половина, как минимум, пойдет на выполнение боевой задачи, на производство. Вопрос в том, что это даже если весь бюджет пойдет, то это уменьшение боевой нагрузки в следующем году на линии фронта. Потому что те запасы боеприпасов, которые россияне использовали в течение последних полутора лет, они их собирали около 10 лет. Так, в принципе, любая страна при подготовке наступательных действий на чужой территории, она сначала собирает на складах, производя определенное, или покупая, или производя достаточное количество боеприпасов. Допустим, 10 лет производит, собирает, а потом эти складские остатки в течение года полностью до нуля опорожняет, выполняя эти боевые задачи. Вот то, что у россиян и произошло. Они сейчас вышли на уровень нулевых практически складских запасов, работают с колес, так называемых. Только произвели, столько и используют. Так вот, для того, чтобы им поддерживать на прошлогоднем уровне боевую нагрузку, им надо было бюджет не в два раза увеличивать, а в 10 раз. А раз они этого не сделали, в 10 раз это за счет цифр десятилетней производительности, то есть 10 лет производили продукцию. Вот для того, чтобы держать на таком же уровне ее использование в течение года, им надо было в 10 раз увеличить бюджет. Это нереально. Это перекрыло бы весь бюджет России в несколько раз. Весь. А потому они увеличили в 2 раза всего лишь составляющую военного бюджета. А это значит, можно сказать, в 3-5 раз уменьшили предполагаемую возможность боевой работы на следующий год, на 2024 год. Это война, это математика, это все считается. Если они не докупят, опять же, не докупят примерно такого же объема производства где-то на других рынках, той же Северной Кореи, Ирана или Китая, не докупят такого же уровня производства, сколько производят сейчас, то они уменьшат боевую нагрузку, вот, исходя из тех цифр, из которых я сказал. Ну і останнє таке питання. Наскільки ви оцінюєте ситуацію в динаміці, те, що відбувається на полі бою? Бо от, як зазначає пан Кірбі, цитата, у нас є ще 6-8 тижнів гарної погоди, там поки ситуація ускладниться для обох сторін. Наступальні операції в Україні можливі ще 1,5-2 місяці, потім погода ускладниться і процес, заявили в адміністрації Байдена. Тож, як ви гадаєте, ситуація вже в зимовий період вона буде максимально стабільною і потім жвавіша вже після того, як пройде зима? Перед наступательними операціями намічаються як мінімум 2-3 основні направлення, які починають розробатуватися, а потім залишається одне направлення, так як остальні два, вони переводяться в спящий режим, так називаємо, для того, щоб в то направление, у которого динамика самая большая, есть перспективность работы в течение всего годового периода, на себя это направление могло саккумулировать оставшиеся силы и средства и выполнять эту задачу, не останавливаясь, не отвлекаясь на какие-то другие задачи. Вот то, что произошло в течение нашего наступления этого года, 2023-го. Сначала были обозначены три направления нашего движения. Это Ореховское направление, это Великоновоселковское, то есть Временский выступ, так называемый, и Бахмут. Мы видели по трем направлениям работу в течение лета, 4 месяца уже части осени, сейчас уже 5-й месяц работаем. Из этих трех направлений выбрано одно перспективное направление, остальные переводятся в другой режим. Временский выступ сейчас после выравнивания и срезания этого вклинения до уровня Великой Новоселки, мы сейчас его практически по уровню урожайного Новомайорского, Новодонецкого срезали, переводим это направление в режим активной обороны, то есть будем закапываться там, скорее всего, так это и будет производиться. В районе Бахмута, а это идет подготовка как раз уже к зимнему периоду, к осенне-зимнему периоду. В районе Бахмута там можно двигаться, в самом Бахмуте, в районе Бахмута и зимой в том числе. Там все-таки агломерация
какая-никакая там есть дороги с твердым покрытием, можно двигаться. Опять же, не стратегическое направление, то есть движения из-под Бахмута не будет. Это тоже, можно сказать, замораживание ситуации на осенне-зимний период. А и одно направление выбрано, перспективное стратегическое направление, по которому можно двигаться, невзирая на погодные условия. Это направление Орехово в Мелитополь, то есть южное направление из-под Орехова. И сейчас там будут скапливаться достаточное количество сил, средств. Именно как раз в осенний период можно там продвигаться, потому что у россиян будут большие проблемы с логистикой. У нас логистика, в принципе, не такая проблемная. Все-таки у нас там хорошие рокадные дороги вдоль Запорожского фронта. Перебрасывать мы можем очень легко в технику, даже там много дорог с твердым покрытием, даже в дожди не проблема. А у россиян будут проблемы даже в осенний, то есть в осенний период у них будут проблемы, когда начнутся дожди, им перебрасывать военную амуницию под Орехов, под Токмак очень тяжело, особенно когда мы начнем подходить к железной дороге, пересечем ее железка с Черниговки на Токмак, то у россиян останутся всего лишь две шоссейные дороги, не такие широкие для того, чтобы проходило большое количество техники. Их также можно взять под оперативный контроль с помощью артиллерии. Потому как раз в период дождей мы можем двигаться в сторону юга, в сторону Азовского побережья. Дожди нам в этом смысле не преграда. Главное, чтобы хватило сил и средств. А вот об этом знает уже только как командующий, генштаб. Все будет зависеть от количества средств скопленных, средств поставленных, ну, естественно, того количества резервов, которые мы еще смогли сохранить для выполнения наступательных действий. Поэтому по всей линии фронта однозначно сейчас уже будет такое замораживание, то есть 1200 километров фронта будут замораживаться, переходить в режим такого зимнего противостояния, в основном за счет контрбатарейной борьбы. А движение останется по одному основному направлению, это именно Ореховскому направлению. Роман Григорович, дякую вам за ваш аналіз, за цей діалог. Бажаю вам гарного вечора і буду чекати наші наступні ефіри. До побачення. Роман Світан, військовий експерт, льотчик-інструктор, полковник запасу української армії, долучався до нашого ефіру, і ми розглянули основні ситуації, які стосуються саме безпосередньо і того, що відбувається на полі бою, і того, що відбувається, скажімо так, в геополітичних кулуарах, і того, що саме відбувається з Росією, з НАТО, коли, от як ми вже проговорили, ці два стратегічні літаки-розвідники порушили повітряний кордон Росії над Баренцевим морем. Ми бачимо, що в Росії продовжують говорити про ядерне озброєння, і ми ще до цієї теми повернемося, але давайте зараз про свіжі новини. Знову ж таки, з фронту. Збройні сили України просунулися вперед у районі Роботино, речник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку нам про це повідомляє. Цитата. «Ми мали частковий успіх на захід від Роботино. Там наші воїни завдають окупантам втрат у живій силі та техніці, продовжують закріплюватися на займаних рубежах. На певних напрямках ми просунулися від 100 до 600 метрів», розповів речник. Також Збройні сили України продовжують тиск і на Мелітопольському напрямку в тому числі. Ну, є ще новини у нас із Токмака, бо з окупованого Токмака на Запоріжжі виїхали співробітники ФСБ Росії. Давайте детальніше. Ви зараз можете побачити, де Токмак. В принципі, за цей період вже всі точно знають, про які напрямки йде мова і про які саме міста. Так от, в окупованому Токмаку Запорізької області людям на кілька днів заборонили виходити на роботу. Тим часом спостерігається виїзд з міста співробітників російської ФСБ. Про це нам заявив начальник Токмацької військової адміністрації Олександр Чуп у коментарі одному з видань. Мелітопольський міський голова Іван Федоров також заявив, що декілька тижнів тому росіяни в Токмаку почали вивозити органи влади, а рософіцери стали інтенсивно евакуювати свої сім'ї. Бачите, аж сім'ями там обзавелися чи привезли свої сім'ї. Мабуть, хотіли дуже залишитися надовго, але, як то, знаєте, в тих мемах і
постерах на звільнених територіях, де було написано «Росія тут надовго», а вже потім після звільнення пишуть дату «до такого-то, такого-то». Ну, от саме по цьому принципу зараз ми бачимо, що росіяни намагаються накивати п'ятами. Також, за словами Федорова, росіяни вивозять школи, училища, технікум. Вчора ввечері оголосили, що сьогодні не працюватимуть адмінустанови, магазини та ринок. До чого б не готувалися, але ворогу точно недобре, пише пан Федоров. За словами Олександра Чуба, всім адмінустановам, комунальним підприємствам, закладам освіти росіяни без пояснень наказали не виходити на роботу протягом 2 днів. Чого б це було? Може, провокація буде? Я точно не знаю, що деякі ФСБшники виїхали з Токмака, але кажуть, нібито до кінця тижня повернуться, сказав пан Чуб. Перед цим Іван Федоров заявив, що росіяни на Запоріжжі вгризаються у землю навколо Токмака, заливають окопи бетоном і будують нові лінії оборони на передньому краї фронту в районі Новопрокопівки. Влаштували складну систему окопів, тунелів та двоповерхові підземні бліндажі, прокладають нові транспортні шляхи. Ну от ми бачимо, що точно щось відбувається, особливо з огляду на те, що вони наказали всім працюючим людям навіть не виходити на цілих 2 дні, можливо, збирають награбоване, можливо, передислокацію певну роблять і не хочуть, щоб про це знали і якось говорили. Тому що це, звісно, їм не на плюс. Ну і ми бачимо, що вони готуються там до певної оборони. Якщо спробувати згадати щось подібне, то щось подібне відбувалося на правому березі Дніпра Херсонської області. Саме в той момент, коли ця частина нашої території була окупована росіянами, ми пам'ятали таку цікаву тактику. Прийшли тоді хаймерси, і ми бачили бавовну, постійну бавовну. Саме таку бавовну, як ми бачимо, зараз на південному напрямку стосовно Криму, стосовно Токмака, Мелітополя. От саме в цих районах ми бачимо, як російську логістику дуже сильно б'ють. Саме так, таку картину ми з вами спостерігали в той час, коли під'їхали хаймерси і в радіусі 80 кілометрів повністю знищували всю логістику, підпалювали боєкомплекти, взривали їх. І в той момент також було дуже багато новин про те, як росіяни збиралися. Так, тишком-нишком, потроху-потроху, але збиралися. Вони там були точно ненадовго, і це розуміли, і готувалися до втечі. Зараз ми бачимо з вами абсолютно дзеркальну версію цієї ж ситуації. Але тепер вже справа не з правим берегом Дніпра, а з лівим берегом Дніпра. І ця ситуація стосується і Криму в тому числі. Ну, але поки ще ми говоримо от про цей про цю ділянку, бо до Криму треба дойти, і там, скоріш за все, тактика теж буде видозмінюватися і не буде такою прямою. Тож, в цьому контексті можна сказати, що дзеркальна історія з жестом доброї волі, скоріш за все, повториться. 100% це питання часу, і росіяни в цьому контексті теж намагаються якось зірвати ці плани, намагаються контратакувати, розуміючи, що в них не вдасться завоювати нову територію, але таким чином вони намагаються виграти для себе трохи часу. Як би вони не сподівались на це, їм це 100% не вдасться, бо результат у них очевидний і 100% прогнозований. Я говорив з вами ще з приводу тих літаків, які пересікали кордон Росії, натівські літаки. І ми з вами говорили про те, що якраз таки це може бути реакція саме на ядерні погрози. От давайте про ядерні погрози поговоримо. Скоріше за все, ви могли вже чути Сімон'ян, яка запропонувала на зло американцям вдарити термоядерною бомбою по Сибіру. На її думку, все нормально, нічого страшного не відбудеться, але її діти вже відчують, як це жити, ну, наприклад, в 90-х чи 93-му роках. Ну, тоді, коли особого такого зв'язку не було, гаджетів не було, прогресу не було. Це от мрія Сімон'ян. Вона дуже хоче, щоб це відбулося, аби пояснити своїм дітям, чому ж у інших гаджети сучасні, а у її дітей нічого такого немає. Немає телефонів. Ну, от така, от бачите, біда у людини. Давайте подивимося це відео, а потім я вам розкажу, як самі росіяни на це реагували. Якщо произвести
сотнях километрах, на нашей же территории, где-нибудь над Сибирью, термоядерный взрыв, например, ядерный взрыв, то ничего не будет на Земле. Ничего такого страшного. Ни ядерной зимы, которую все боятся, ни чудовищной радиации, которая умрет всех, убьет всех вокруг, а кого не убьет, те умрут в течение 10 лет от онкологии. Этого ничего не будет. А что будет? Так это будет выведена из строя вся радиоэлектроника. Мы вернемся с вами в год эдак какой-нибудь 93-й. Чудесно же жили. Вот право, я даже обрадуюсь. Как минимум, мне не придется объяснять своим детям, почему у всех есть гаджеты, а у них нету. Я запрещаю своим детям иметь гаджеты. Это отдельная тема. Якщо дрончик прилетить по наводці, скоріш за все, в цьому контексті тут же все зрозуміло, боїться, що будуть відстежувати. Ну, у неї тут варіантів насправді не дуже багато, або iPhone американський, або якийсь китайський Xiaomi. І ті будуть спостерігати. І ті ставлять її, і такі, як вона, як ціль, яку потрібно певним чином відпрацювати. Боїться, навіть, бачите, нам особливо треба зрозуміти, що вона боїться, і це прекрасно. Вона не відчуває себе захищеною на власній території, тому навіть про себе не каже, що у неї там гаджетів. Вона навіть дітям ці гаджети не дає, бо дуже боїться, що, скоріш за все, будуть відслідковувати її в цьому контексті. А взагалі-то це окремо для обговорення тема, який же в неї телефон і на кого вона працює. Бо Медведєв, наприклад, користується айфоном, це абсолютно нормальна історія. Запад в них плохий, але айфони дуже хороші. Приїжджає тим часом на автівках німецького зразка, критикуючи Німеччину. Ну, це теж окрема така історія. Офіційний представник Кремля Пісков заявив журналістам, що такі дискусії неможливі. Виходить так. Як підкреслив Пісков, Росія не виходила з режиму відмови від ядерних випробувань. Тому, цитата, тому я не думаю, що можливі такі дискусії. Декілька слів про ці документи про ядерні випробовування, в тому числі регулюється світом, як саме буде випробовуватися ядерне озброєння. Росія, як зазначив Пісков, стримана і цими документами. Навіть вони там дуже сильно говорять про якийсь ядерний апокаліпсис, що вони можуть ударити ядерним озброєнням по країнам НАТО, але сам Пісков сказав, що вони навіть на своїй території цього зробити не можуть, бо вони сковані цими документами, цими зобов'язаннями. Тож тут, в принципі, це все, що потрібно знати про їх погрози, вкотре ми з вами про це вже згадали. Також він закликав не забувати, що Сіменьян не працює в російських органах влади і не відображає офіційну позицію Москви. Але якщо ми з вами зайдемо на сайт Вікіпедії, то там буде написано, що Федеральне державне підприємство Міжнародне інформаційне агентство «Росія сьогодні» – це російська медіагрупа, створена 9 грудня 2013 року указом президента Росії. Тобто це організація, створена указом президента Росії Володимира Путіна на базі ліквідованого тим же указом інформаційного агентства РІА Новості. Генеральним директором був призначений Кісі Льов 31 грудня 2013 року. Він призначив головним редактором Маргарету Сіменьян. От так от. Органи влади створюють ці телеканали, але потім, коли ці телеканали говорять щось, що на вуха не натянеш, вони кажуть, ні-ні, ми там не при чому. То вони самі собі все напридумували. Звісно, махаючи цією ядерною дубинкою, вони будуть нароком чи ненароком бити і по своїх в тому числі. Для нас це не новина, а для росіян, виходить, це така велика-превелика новина. І от депутат Держдуми Сибіру зажадала вибачень від телеведучої Сіменьян за слова про ядерний вибух над Сибіром, аргументуючи свою заяву тим, що сибіряки глибоко образились словами Маргарити. Давайте почуємо. Я бы хотела обратиться сегодня к главному редактору телевизионной сети, функционирующей в том числе за счет бюджетных средств, Russia Today, Маргарите Симонян. Маргарита, ваше высказывание о том, что ради того, чтобы ваши дети не комплексовали в школе среди сверстников из-за отсутствия у них гаджетов, вы в принципе рассматриваете возможность взрыва термоядерной бомбы над Сибирью, мы, сибиряки, восприняли как глубокое оскорбление. И хочу напомнить вам, что именно благодаря сибирякам, в том числе,
победил советский народ, фашизм в Великой Отечественной войне. Поэтому вы как минимум должны извиниться перед жителями всей Сибири. И особенно перед теми, кто и сегодня, и на протяжении последних нескольких десятилетий страдает от последствий испытаний на Семипалатинском полигоне. И настоятельно вам рекомендую в тех вопросах, в которых, как вы сами говорите, вы баба дура и не разбираетесь, именно эти вопросы обсуждать на кухне, а не высказывать их в публичном пространстве. Сибиряки, ви думаєте, ви щось можете Симоньян сказати їм, їй подібним на вас плювати з високої гори? Якщо ви думали, що вони вас поважають, чи якось за вас піклуються, хоча і вони, як ЗМІ, і держава повинні були б за вами піклуватися, але ви ж не забувайте, що терористи захопили всю цю територію, тепер вам за допомогою Симоньян в уші заливають от все, що заливають, а одного ранку так прокинутись і почуєте, що сибіряки, ну це ж ті люди, над якими можна зробити випробування, онкологічні якісь випробування, там суто у зв'язаних відібрати, чи взагалі там, що можна, що хочете, те й робити можна з вами, виходить так. Тому ваші обурення з цього приводу, вони, ну, м'яко кажучи, наївні, дуже наївні. І такі от наївні слова також з Красноярського краю від депутата пролунали. Він сказав, що колоніалізм, адже він різний буває, зокрема й такий, а давайте бомбу підірвемо над Сибіром, нічого страшного не станеться. Єдине, що заспокоює, це так те, що мало хто всерйоз приймає слова цих людей. О, тут ви дуже сильно помиляєтеся, тому що коли вони казали про Україну, що Україна така-сяка, що ми там не нападемо, всі теж думали, що ну всерйоз цей бред неможливо просто сприймати. Та ні, виходить можливо, тому ви себе дуже не тіште тим, що це просто балачки на вашу користь ідуть. Це реальні плани, які можуть втілитися кожного дня, і ви повинні про це знати. Ну, і якщо можете, і якщо хочете, можете реагувати, а можете і ні. Друзі, ми з вами будемо реагувати на будь-яку пропаганду, будь-яке ІПСО, що відбувається в Росії, будемо дуже швидко з цим розбиратися, з нашою допомогою і з вашою увагою. Тож, о 18:20 ми продовжимо наш ефір. Долучайтесь.